Наряд залетів нам прямо до двору, у нас повилітали вікна на першому поверсі, на другому, два великих вікна. Потім почалася перестрілка знову, артилерійська. І ми сховалися до погребу після артилерійських пострілів. І, мабуть, це саме страшне, що тоді могло статися, ми почули, як танк заїжджає до нашого подвір'я. Почалися постріли. Вони не просто зламували наші двері, вони їх вистрілили. Ну, це спочатку вони вистрілили будівлю основну, а потім вже пішли по літній кухні, гаражу. Потім вони дійшли до погребу, і як тільки вони зайшли до кладовки, так би мовити, ми почали кричати, що тут мирні жителі, нам погрожували закинути гранати до нас. Потім ми вилізли, вони дістали усі наші телефони, перевірили усі повідомлення, контакти, все, що могли. Потім сказали доставати сім-карти, спочатку поламали сім-карти, а потім щось на них знайшло, вони поламали телефон. Просто прикладами побили, це не саме страшне. Так як наша хата була повністю розгромлена, повністю там не можна було ні спати, нічого. Нас повели до сусідів ночувати. Потім я пам'ятаю, як заходить друг батька до хати сусідів. Він домовився, щоб нас вивезли. З Іванівки вони випустили дві сім'ї, як я знаю. Я не знаю, що за наші і інші. Це ще пам'ятаю, що ми їхали, на мені просто ще людина сиділа. І я побачив, як на дорозі щось притрушено сіном, і через, може, пів секунди я побачив просто жовтий спалах і такий дзвон в ухах, і я вилетів з машини. І це найгірша частина того, що сталося. Я лежав на дорозі, я подивився назад і побачив, як лежить моя мати, і вона горить. І вона ще була тоді жива, коли горіла, в неї дергалася нога. Я просто в повному шоці, я почув знову артилерійські постріли і зрозумів, що з головної дороги мені краще зійти. Загинули водій, сестра водія, моя мати. Як сказав мій батько, це ціна, яку ми платимо за незалежність. Ми готові її платити, тому що, знаєте, нічого даром не дістанеться. Якщо Росія хоче жити в тоталітаризмі і перетворитися на Радянський Союз, хай перетворяється. Але нас вони не дістануть, не забувайте.